И очередная стрельба в столице. В одном из заведений на бульваре Лесь Украинки неизвестный открыл огонь из пистолета Макарова. По данным полиции, огнестрел использовал один из посетителей, у которого возник конфликт с другими клиентами кафе. Выстрелил дважды, после чего выбросил пистолет на веранде и сбежал вместе с участниками конфликта. В результате инцидента никто не пострадал. Полиция пытается установить личность стрелявшего. Наразі правоохоронці вже встановили двох учасників конфлікту, вивчають відео з відеокамер нагляду та спілкуються зі свідками та очевидцями даної події, аби встановити всіх учасників конфлікту. Експерти з місця події вилучили дві стріляні гільзи та предмет, схожий на пістолет. За даним фактом, слідчим відділом Печерського управління поліції розпочато кримінальне провадження.